Каліфорнійський університет технологій визнали найкращим навчальним закладом у світі за версією видання Times. Журнал склав рейтинг найпрестижніших вишів на планеті. У топ-десятці здебільшого домінують американські. Жоден з українських вишів до списку із 500 позицій не потрапив. Нашим студеям держава виділить на навчання на чужині 40 мільйонів гривень. 20 вже перерахували у серпні. Загалом у 2012-му бюджетним коштом за кордоном навчатимуться 353 молодих учених та студентів. За рік навчання у одному з європейських університетів в середньому доведеться викласти від 2 до 3 тисяч євро. Чим вище статус закладу, тим дорожче у ньому вчитися. Звісно, це не рівень стоїмості навчання в Великобританії 10 тисяч фунтів в середньому, або 20 тисяч фунтів, якщо це престижна бізнес-школа. Да, это не 25 тысяч евро, как в престижной школе средней в Швейцарии, и это не 25 тысяч долларов, как в престижном университете в США.